Найцінніший подарунок Тху Хеонг. Давно колись жили батько і мати, і було у них троє синів. Одного дня батько покликав усіх синів до себе і сказав: «Діти мої, хоч ми з матір'ю ще не старі, але ж не будемо жити вічно, не зможемо годувати вас усе життя. Тому покажіть, на що ви здатні. Від завтрашнього дня дбайте самі за себе, ідіть куди хочете, робіть, що хочете. А через рік вертайтеся і принесіть додому найцінніший подарунок. А що нести, хай кожен із вас вирішить сам». Послухалися сини та й пішли з дому. За рік повернулися. Найменший подав золоту скриньку, повну коштовних камінців і виробів зі слонової кістки. Середульший привіз цілий віз дорогих страв, копченої та смаженої дичини, рідкісної морської риби, пирогів і тістечок, ароматних смачних плодів і ще багато всякої всячини. А у старшого за плечима висіла стара торбина, вицвіла від сонця і дощу, видно, важка. Спершу відкрили золоту скриньку найменшого, і кожен замилувався блиском, красою коштовностей, помилувалися та й сховали скриньку. Настав обід. Середульший син уніс хліб і різні страви, запросив батька і матір до столу. Пообідали та й побачили, що привезених харчів та напоїв вистачить лише на 10 днів. Після обіду запитали, що ж приніс старший син. А він повів дивну розмову. Наприклад, став розповідати, чому йде дощ. Або чому буває, колодязь копають дуже глибокий, а до води не докопуються. Або чому рис висаджують однаково, поливають однаково, а на одній стеблині зерен обмаль, а на іншій кілька сотень. Він розповідав так цікаво, що люди гукали одне одного, і всі спішили послухати мудрої мови. «Я, батьку, – сказав старший син, – шукав учителя, який би мене всього навчив. Як жити, як працювати, на хліб і до хліба заробляти. Ось він». Старший син розв'язав торбину. Усі здивувалися. У торбині були самі книжки. А батько погладив бороду і сказав: «Молодець, сину, усім нам треба вчитися. Не коштовні цяцьки і не смачні страви головне в житті, а знання і уміння. Вони допоможуть заробляти на щоденне прожиття. Твій подарунок, сину, найцінніший». Переклад: Майї Кошель.